Народна виставка логістичних послуг та транспортного комплексу «Трансукраїна-2012» вже в 15-те відбулась в Україні. Більшість учасників виставки – це транспортно-логістичні компанії, які беруть участь у заході, щоби зав'язати нові контакти, на конкурентів подивитися і себе показати. Наша компанія существує на ринку 11 років, є одним із лідерів логістичних послуг. В даний момент компанія представлена в 102 городах України, має представництво порядка 160 складів по Україні. Дійсно, компанія Delivery є лідером на українському ринку логістики, адже тільки за перше півріччя цього року компанія перевезла 120 тисяч тонн різноманітного вантажу, 90 тисяч клієнтів, більша частина яких – великі компанії, щомісячно довіряють трансфер власного багажу саме цій компанії. Тому Delivery щоденно виконує 700 рейсів, майже половина з яких – це перевезення національного значення. За останній рік кількість перевезень збільшилась на 70%. Відповідальність та серйозний підхід забезпечили такий успіх у споживачів. У нас дуже серйозний підхід, скажімо так, к розвитку сети. І ми не стараємося, скажімо так, поставив собі якусь ціль там відкрити определенное количество представительств, да, вот за год там открыть 150 там или сколько-то. Мы ставим цель обеспечить стабильную работу как самих представительств, так и нашим клиентам. Окрім налагодженої транспортно-логістичної системи, компанія Delivery пропонує всі зручності для пакування вантажу. Різноманітні бокси, пакети та сейф-пакети для документів. Також працівники цілодобово відстежують місце знаходження вантажу. Але це ще не всі особливості компанії. Індивідуальне страхування грузів – це, скажімо, отличие наше зараз, основне, абсолютно від всіх, скажімо так, наших конкурентів, в тому, що ми привлекаємо на індивідуальне страхування конкретну страхову компанію. Та, як виявилося, компанії вже мало місця на теренах рідної країни, і наступного року вона планує вийти на міжнародний рівень перевезень. Пріоритетними для Delivery є країни Західної Європи та СНД. Річ йде про Китай, ну і, в принципі, авіадоставка підрозуміває будь-які на самом деле страны, которые, ну, где есть возможность, в принципе, поставок сюда напрямую в Украину. Отже, зовсім скоро ми зможемо скористатися перевагами прямих міжнародних перевезень.